Друге, будь, на яке я бачу, Бог звертає увагу. Перше, будь чистим. Друге, будь твердим і відважним. І Ісуса Навіна, перший розділ, 6 по 7 вірш, ми читаємо також це повеління Бога до Ісуса Навіна. Будь тверд і мужествен, ібо ти народу сьому придаш во владіння землю, яку я клялся отцам їх дать, тільки будь тверд і очень мужествен, і тщательно храни, і сповняй весь закон, який завіщав тебе Мойсей, раб мой. Є частина благословень, що ми можемо помітити це в Біблії, які Господь дає нам авансом. Нам не потрібно прикладати ніяких зусиль. Але є також багато подарунків, благословень від Бога, які Він уже нам дав, але є рішення, щоб ми їх відвоювали. І для цієї війни нам потрібно твердість і мужність. Я хотів би запросити на цю сцену батьків з дітками, яких сьогодні ми будемо посвячувати. У нас сьогодні це одна дівчинка, це Натфуліна Софія Олександрівна. Проходьте, будь ласка, можемо привітати. Ми радіємо, що ви прийняли рішення сьогодні посвятити своє дитя Господу. І діти – це подарок від Бога. І дійсно, так як Бог подарив Ізраїлю землю, але їм потрібно було відвоювати, точно так само Господь подарив вам цей прекрасний подарунок – це дитя. Але ж на вас лежить відповідальність для того, щоб відвоювати його в духовному світі. Коли я бачу, що діти ростуть, стають на служіння і слідують за Богом, я розумію, там була покладена жертва молитви. В духовному світі батькам вдалося відвоювати дітей. Тому хочеться вам побажати, воюйте за своїх дітей. Що потрібно, ми читаємо, будь тверд і мужествен. Де взяти цю твердість, де взяти цю мужність перед тими викликами, які може кидати світ на нас, на наших дітей. Хотів би вам залишити це відкриття. Написано Євреям 11 розділ, 27 вірша. «Вірою оставив он Єгипет, і не убоявшись гнєва царського, ібо он, как би в видінні видимого, був тверд». Коли я читав це місце, це особливо торкнулося мене. Сказано про Мойсея, що він зміг вивести багатомільйонний народ рабів від озброєної армії. Він зміг не зламатися, які б виклики не випадали йому в пустині, коли народ ставав проти нього. Завдяки тому ми читаємо, що він, як би видінні видимого, був тверд. Настояща твердість і мужність приходить тоді, коли ми зустрічаємося з Богом, коли ми бачимо перед собою всемогутнього Господа, коли ми бачимо, що Він йде попереду нас. Чим більше у вас буде зустрічей з Богом в молитві за ваших дітей, тим більше у вас буде твердості і мужності відвоювати їх. Нехай Бог вас цим благословить. Церква, давайте ми піднімемось і будемо благословляти. Ми помажемо оливою це дитя і відділимо для Господа. Ми помазуємо оливою, відділяємо для Господа і посвячуємо сьогодні. І просимо, Господь Боже, нехай це дитя зростає в Твоїх руках. Ми благословляємо батьків, вони сьогодні посвячують це дитя Тобі, але ми просимо, Боже, дай їм своєї мудрості, дай їм своєї мужності, дай їм своєї твердості. Нехай їхнє серце завжди буде направлено до Тебе, для того, щоб виховати благословенну донечку, яка коли підросте, буде мати рішення посвятити своє життя Господу, слідувати за Тобою. Ми цим благословляємо їх, благословляємо і благословляємо в ім'я Ісуса. Амінь. Давайте ми привітаємо ці оплески для вас. Зачекайте. Ми також вам вручаємо свідоцтво про те, що Натфуліна Софія Олександрівна сьогодні посвячена Господу. Вручаємо мамі і також вручаємо дитячу Біблію, яку зможете читати своїй донечці. Нехай Бог благословить. Можете проходити. Ми продовжуємо аплодувати.